відбувається на Бахмутському напрямку, розпитаємо в Олександра Бородіна, пресофіцера 3-ї окремої штурмової бригади. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Олександре, останні новини з Бахмутського напрямку, принаймні у відкритих джерелах, твердять, що сили оборони контролюють ситуацію, хоча та залишається динамічною. Це такий синопсис. Яка динаміка превалює на тепер? Так, наразі дуже щільний артилерійський обстріл та засування БПЛА з боку ворога. В цілому у нас ініціатива на нашому боці, можна так казати. Тобто ми проводимо, ну, як коли кажу ми, я маю на увазі в цілому за Бахмутський напрямок. Це не обов'язково моя бригада. В штурмові дії, але й ворог теж проводить. Зараз трішки був такий момент перерви штурмової дії з боку ворога, але в цілому це, ну, стабільно, вони намагаються штурмувати, ну, вже більше місяця, що кожен день. Саме складний момент, це ясно річ, що вони роблять сильний тиск на наші позиції допомогу артилерії і розвивають ударні дрони. От перед тим, як я запитаю про дрони, я хочу запитати, як вплинули погодні умови на перебіг ситуації? Які ці умови зараз? Ну, треба розуміти, да, що зараз якраз умови, тобто починається зимовий період, проте дуже багато ще не затвердівшої землі. І це складно з точки зору штурмових дій, проходження техніки, логістики. Але в більшості це, я думаю, може навіть і для ворога гірше, тому що їх комплектація, їх піхотних підрозділів значно гірша. Відповідно, їх піхотні підрозділи, щонайменше з точки зору там здоров'я, мотивації, вони страждають значно більше, ніж наші. Ви торкнулися теми комплектації їхніх підрозділів, а, до речі, вони далі продовжують оці м'ясні штурми, так звані, чи вже більш виважено підходять до задачі, скажімо так? Вони продовжують досить активні штурмові дії, да, з допомогою піхоти, але, ну, називати їх м'ясними штурмами, скажімо так, якщо ми порівнюємо з Вагнером, не варто. Тобто, ж таки, коли б Вагнер було значно складніше, але треба розуміти, що тиск постійний. Тобто це постійний тиск, скоріше на виснаження. Не тільки, я думаю, на Бахмутському театрі, а в цілому такий підхід на виснаження, зрозуміти, де у нас слабкості якісь. І от, власне, до питання дронів. Ви ще минулого тижня повідомляли, що росіяни намагаються застосовувати FPV-дрони вже й вночі. Чим це ускладнює роботу нашим бійцям? Ну і наскільки поширена така практика у ворога? Ну і, якщо можна, звісно, чи мають що протиставити такій зброї Сил оборони? Так, зараз якраз такий от період, коли перегонки такі технічні. Це з одного боку дрони, ударні дрони, розвіддрони, а з іншого боку РЕП. Тобто різні формації, тому що на початку він більше користувався там радянськими зразками, але радянські зразки, вони вже не відповідають тим викликам, які є, особливо от в цій війні дронів. І також там намагаються сітки натягувати різного характеру. Тобто вони довго, скажімо так, не могли для себе прийняти рішення. Зараз вони відчутно, що прийняли рішення на промисловому рівні виготовляти. Це і скиди, це і дрони камікадзе, нічні. Ну, нічні – це, скоріше, виключення з правил, але вони намагаються їх теж застосовувати, тому що виключення, тому що вони, в принципі, значно дорожчі за, ну, камікадзе мається на увазі, за ті, що можуть тільки в день. І тому це поодинокі випадки, але вони намагаються це застосовувати. І ми, зі свого боку, там, приймаємо якісь нові, вводимо там поребу, нові підходи по ударним дронам. Тобто це такі перегонки, от прямо під час війни, такі перегонки, пов'язані там з технологічними, з покращенням якимось, введенням нових якихось елементів цієї війни. І от воно зараз прямо кипить, бурлить, хто швидше, хто краще зрозуміє тенденції, ну і відповідно зробить протидію. Принагідно, справа в тім, що я поясню глядачам, ми з вами ще мали розмовляти у вівторок, ну, не склалося, так буває абсолютно. Принагідно, я хочу вас і ваших побратимів привітати вже минулим святом десантно-штурмових військ. У мене є кілька питань. Якщо дозволите, от ваша бригада – це одна з найбільш впізнаваних, відомих, і всі помітили 100% потужну рекламну кампанію, яка зараз промотує вступ до вашого підрозділу. Я хочу запитати, чи багато претендентів заповнює зараз заявки?
Так, вона дала свій результат. Є достатньо велика кількість претендентів. Треба розуміти, що специфіка така, що ми намагаємось націлитись максимально добровольців. І тому така, можливо, інколи навіть агресивна реклама. Тому що добровольці, ясна річ, що більше півтора року війни, це не так просто, да, знайти мотивованих людей. Це ж не перші дні війни. І, відповідно, треба максимально з усіх боків підходити до людей, пояснювати, тестувати. Багато людей, от зараз ми намагаємось за рахунок, у нас є програма такий тестовий тиждень штурмовика, без всяких відповідальностей, тобто людина може піти в будь-який момент. Це потрібно для того, що люди часто, на жаль, не розуміють, що таке служити у війську. Тобто вони це розуміють зі ЗМІ, від блогерів, але їх картинка часто хибна, отака всередині. І ми намагаємось донести, що по-справжньому це має на увазі, які складнощі, а може які навпаки переваги в цьому є. Угу. Уявімо, що певна людина хоче доєднатися. Що вона має робити? Заповнити заявку на сайті, це досить просто. Далі що? Далі з нею буде вона буде на зв'язку, і ми ведемо кожного претендента, тобто постійно на зв'язку, говоримо, допомагаємо, що зробити, там юридичний супровід, логістичний супровід. Тобто тут головне зробити цей перший крок. Якщо людина не впевнена, до прикладу, піти на тиждень штурмовика, а потім далі вже ми ведемо її до від самого початку до завершення її служби. Що головніше? Психологічний стан людини чи фізична підготовка? Чи це обов'язкові два елементи? Фізична підготовка важлива, але це така справа, яку можливо напрацювати. Війську в цілому є багато спеціальностей. Ясна річ, що там, до прикладу, штурмовік це обов'язково треба, да, там фізична підготовка, але окрім штурмовиків, ще багато спеціальностей. Тому, якщо є мотивація на того, щоб служити, мотивація для того, щоб вчитись, то можливо опанувати просто різні професії, деякі з яких, скажімо так, для них не потрібна серйозна фізична підготовка. І знову ж таки, про фізичну підготовку. Це більш про підготовку, пов'язану з витривалістю. І це можливо напрацювати. Грубо кажучи, людина, якщо там ходила в спортзал і там має великі там банки, як це кажуть. М'язову масу, так. Це не означає, що да, вона зможе добре штурмувати. Витривалість, тобто кардіо. А це вже така більш історія про легку атлетику. Так, всі добре знають. Качки добре не бігають, це правда. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу службу ще більше. І за цю розмову, звісно. Я нагадаю, що це Олександр Бородін, пресофіцер окремої 3-ї штурмової бригади. Ще раз вітаю вже з минулим, на жаль, святом. І зичу здоров'я. На все добре. Дякую.